дорогі друзі! Ми на каналі Na'Vi Dota 2. З вами Яна, поруч зі мною тренер нашої команди Sword Art. І сьогодні ми зустрілися для того, щоб обговорити і підвести підсумки двох турнірів. Привіт, Віталь. Так, всім привіт. Ми з тобою останній раз говорили про результати нашої команди ще на медіа після матчу з Гідрою, тому сьогодні нам є про що з тобою поговорити. І давай почнемо зі спірітів. У вас був десь тиждень для того, щоб індивідуально підготуватися до суперника, плюс ти дуже добре знаєш драконів і на що вони здатні. Чи було у тебе відчуття, що суперник сильний, але зараз ТС не в такій крутій формі, тому ми можемо сміливо їх вигравати? Який взагалі був у тебе особистий настрій? Ну, в мене не було такого настрою, нібито там особисто хотілося якось їх, знаєш, обіграти 100%. Ну, я розумію, що так, хлопці, це дуже сильна команда, ми з ними дуже довго працювали, і в той же час було відчуття, що я дуже добре їх знаю, і була можливість добре підготуватися до них. Мені здається, в плані драфтів ми достатньо добре підготувалися, але там вже вирішувала більш індивідуальна гра. Ну, не вдалося нам подолати суперника, але в першій карті, здається, ми дали достатньо гарний бій, наскільки я пам'ятаю. Тому для мене серія не виглядала як якоюсь прикрою. В принципі, я був задоволений серією. Після неї мені показалося, що якщо ми за спіритами так боремось, то проти тих команд, які залишилися, ми також можемо досить гарно виступати. Тому плюс-мінус серію я навіть при поразці був задоволений. Угу. А чи бачив ти, що наші хлопці якось особливо відносяться та ставляться саме до цього матчу? Більше про нього говорять, можливо, більше нервуються, відчувають якийсь тиск? Слухай, я кожного разу, коли запитую у хлопців, що йде не так у грі, в тому плані, чи йде на вас дійсно якийсь тиск через те, що от ви граєте в Na'Vi, чи проти якихось серйозних суперників. Вони мені кажуть, ні, все чудово, але в самій грі я бачу, що це не так. Все ж таки десь треба буде попрацювати нам з психологом з того, які висновки я для себе зробив. А як взагалі гравці реагують на твій фідбек після матчу, особливо після таких складних матчів? Так, добре, позитивно. Ми кожного матчу сідаємо, розбираємо матчі, робимо якісь висновки. Хлопці до мене завжди прислуховуються. Моя думка для них дуже важлива. Взагалі, мені здається, що я в команді виступаю як таке, знаєш, центральна ось, округ якої все крутиться. Тож у нас в цьому плані все досить гармонічно виходить. Хлопці мене слухають, мене все влаштовує. В такому ключі працюємо. Усі матчі цієї ліги ми дивилися з тобою разом, і кожного разу я чула одну і ту ж саму від тебе фразу. Чому на КВшках все так супер, а от на офіційках є певні проблеми? Як ти це сам для себе пояснюєш? Що відбувається? Це нервування, переживання чи просто індивідуальні помилки гравців? Я для себе це пояснюю таким чином, що ми граємо разом місяць. Нехай це команда, яка пройшла із второго дивізіону, але все ж таки двох гравців замінили. Все ж таки з'явився тренер зі своїм баченням гри, зі своїм підходом. І ми весь цей місяць, на протязі всіх цих днів, ми так притиралися друг до друга. Ми намагалися зрозуміти наші сильні сторони. Десь по драфту не зовсім добре виходило, хоча, на мою думку, драфти у нас більшість такі досить робочі були і все було окей. А щодо праків, чому так добре на КВ і так сумно на офіційних іграх? Я так скажу, у мене є статистика із наших праків із офіційних ігор, то вже після завершення Мальти, напевно, можна говорити, у нас приблизно 50% там було. При тому, що 50% дуже сильно падають саме через офіційні ігри. Тобто, якщо брати лише праки, то у нас там були десь 65% у нас було на перемогу. При тому, що дуже багато де ми просто тестували якихось героїв, випробували там пул десь Шигецу, десь Мела. Я хотів зрозуміти саме, якісь сильні сторони своїх кор-гравців.
Але загалом, ну так, на жаль, виходило так, що проти топів Європи у нас на праках досить непогано вийшло. Ми обігрували і тундру, і гладіаторів, то там Entity ще. Ну, було досить непогано. На офіційних іграх, ну, я для себе пояснюю це тим, що нам ще дещо не вистачає якоїсь практики, нам ще потрібен час. Я бачу дуже серйозний потенціал в цих хлопцях. І я думаю, з часом ми будемо більш стабільно, скажімо так, показувати результати саме на офіційних матчах. Стосовно Мальти, ми про це ще сьогодні поговоримо, але є така тенденція, що нібито нам легше грати проти європейських складів. Тут декілька речей є. По-перше, ти права, дійсно таке є, що проти європейських дещо легше. З другої сторони, є ще такий момент, що ми цілий місяць були на буткемпах, у нас їх двоє було, і мені здається, хлопці, та і я також, досить сильно виснажились. Ми дуже багато працювали, у нас було в більшість днів по 6 праків, іноді по 4, іноді по 6, в більшості навіть 6. Тобто, ну, ми просто через, напевно, якусь неопитність ми виснажилися рано. І коли хлопці під час Мальти роз'їхалися по домівкам, це були хлопці з Казахстану, а ми в Києві тут все ж таки знаходились на буткемпі далі, то мені здалося, що їм набагато простіше, якось легше, знаєш, грати. Типу видихнули. Ну, так, да, вони там розвіялись трохи і набагато проще було в цьому сенсі. Добре, тоді повертаємося до нашої DPC-ліги. Наступна гра у нас була проти OneMove. Здавалося, що вже ця гра повинна йти за нашим сценарієм. Що відбулося у цій грі? Чому не вийшло? Як ти сам для себе пояснюєш такий результат? Слухай, особисто мені найбільш прикро за дві речі. За те, як ми програли OneMove і Гідрі. Угу. В принципі, плюс-мінус всі останні зустрічі мене влаштовували. Мені здається, ми дали досить гарний бій і Спірітам, і ХРам, і Бедбум в тому числі. Але от проти Гідри і OneMove у нас просто все десь і по драфтам не пішло дуже сильно. І в принципі в плані гри воно якось, я відчував, що на хлопців давить той момент, що вся ця історія десь тех. Десь вони дуже сильно панікують за те, що от вони зараз не виграють у OneMove, не виграють у Гідри, і почнуться ці шуточки за те, що вони в другий дій упадуть. І я прям відчував, що на них це дуже сильно давить. Я їм постійно повторюю, хлопці, просто забудьте про це. Там, отримуйте задоволення від гри. Грайте свою гру. Грайте так, як ви вмієте, так, як я бачив, те, що ви показували на праках. Ну, вийшло, як вийшло. Я потім дивився по грі, по реплеям. Ну, вони дійсно непогано проти нас виступили, вони дали також гарний бій. Тому вони нас багато чому навчили. Ми добре після них підготувалися проти ХР далі, проти ВП. Ми там вже набагато краще грали. Ми дуже багато помилок виправили. Тож навіть вони нас чомусь навчили і нічого страшного, вони заслужили своє місце в першому дивізіоні. Після DPC-ліги у вас був лише один вихідний, після якої розпочалася Мальта. Чи достатньо було часу, щоб переключитися після DPC на цей турнір? Взагалі так. У нас вийшла така ситуація, що у нас була така сітка, де перший суперник у нас був не суперсильний. При всій повазі там до Ancient Tribe? Ancient Tribe, так. Але там були дві карти в одну сторону. Ми там досить комфортно себе відчували. Скажімо так, ми змогли по турніру трішки розігнатися. Ми досить легко обіграли їх. Потім наступних суперників. Проти Монаспи також були гарні карти. Дещо ми підзав'язли в другій, але ми всю гру вели, і по драфтам у нас було супер. І, можливо, просто через те, що європейські команди проти нас не грали DPC-лігу, вони не знали, чим саме ми десь граємо. Тому для нас було досить легко все, саме проти перших трьох команд. Я дуже переймалася, що після такого результату на цій лізі хлопці
закриються і почнуть грати дуже невпевнено. Але Мальта показала, продемонструвала нам, що хлопці, як сніговий ком, просто йдуть по цьому турніру, забирають один за одним суперників, жодної програної карти до гранд-фіналу. І цей результат дуже відрізняється від того результату, який ми побачили вже у DPC. Як ти сам думаєш, що змінилося? Ми поставили собі за ціль, що нам було дещо навіть соромно за такий результат. Не дещо, а так воно є. І ми хотіли показати, я був впевнений, що ці хлопці, що цей состав він може досить сильно грати. І я поставив їм таку серйозну планку, сказав, що хлопці, ми повинні виграти цей турнір. Ми досить серйозно до нього підійшли. Навіть як там в коментарях багато хто каже там 3-2-2 від наших суперників і ще щось. Проти нас грали не ті команди, які 3-2-2 на тір 2-3 турнірах. Це на фоні цього розслідування Морфа? Так. Здається, що так. Всі применшують просто те, наскільки добре хлопці грали. Угу. Всі карти до зустрічі із ХР, хоча там також карти були такі досить в одну калітку, як кажуть, так? Вони були дуже впевнені і ми просто закривали всі команди. Там все було по нашому плану, з нашими драфтами, з нашим стилем гри, тож там все було чудово. Гранд-фінал був дійсно крутим, ми бачили усі 5 карт. І давай почнемо з тобою з першого матчу. Як там відбувалася гра? Так, по ХРам, в першу чергу ХРам потрібно вирішувати свої проблеми по гнучкості в драфтах, тому що я дуже детально їх вивчав, щоб якось підготуватися. Знаєш, бо 5 – це на виснаження, така зустріч, як правило. В першій карті ми не змогли знайти відповідь на лінію Disruptor Doom. У нас 24-й була Марсі. Ми недооцінили Дума. Потім ми просто зрозуміли, що можемо обирати Дума ДК, і це дуже сильна палка їм в колеса закидує. І там вже набагато простіше грати, особливо якщо у нас first pick. Це така дещо унікальна ситуація, коли в тебе first pick. Конкретно проти цієї команди у нас з first pick'ом було трішки проще грати. Тому що ми даємо 2 бана, ДК Doom, і вже набагато краще. Там не спрацювала задумка просто із Марсі. У нас в офлейні дуже просіла лінія. Який настрій був після першої карти? Чи бачите, що хлопці трішки ціртанули, чи навпаки вони такі? Та ні, у нас такого не було. У нас робоча була повністю атмосфера. Ми розуміли, що ось ошибка в цьому. В наступній карті просто трішки все переробимо і буде набагато простіше. Далі у нас Урса була в Енігму. Вже матчап, який ми, здається, вже грали проти них на DPC. Так. Їх це мало чому навчило. В принципі, там карта була. Ми вели всю гру, але через те, що там було 2 помилки, здається, від Шигецу, там в 2 драках він помер. Там вийшло так, що довелося карту затягнути, але загалом ми виступали першим номером, як ведучими, і ми її завершили так, як і повинно було бути. Там все було окей. Щодо третьої карти? Карта з Рікімару. Рікімару, Вівер, Абадон. Ми намагалися щось придумати нове по драфту. І після цієї карти ми зрозуміли, що краще 6-7 проти цієї команди не грати. У нас там і по драфту вийшло так собі. Я згоден із Вівером. Можна було замість Вівера брати дровку. Але там була одна драка на Рошані, яка дуже багато їм дала. Якщо ми проводимо гарну драку на Рошані, там був пік нашої сили, коли Рікі Шарп отримав, і Діфуза, і ще там у нас щось було. Там взагалі на Рошані потрібно було трішки перевертати гру. В цьому плані не вийшло. У нас взагалі там з Рошаном це часті помилки. Не лише нашої команди, а й багатьох. Тому ми в цьому плані дуже багато намагаємось працювати, розбирати ігри після матчів. З яким настроєм ви заходили вже на 4-ту карту? Що це може бути останнє?
Угу. Та нормально, тому що у нас був ФП, і ми вже знали їх слабкі сторони по другій карті. Ми вже знали, як проти них грати і строїти драфт. Ну і загалом вони нам віддали віспа Віч-доктора. Ми готували цю зв'язку на тренуваннях ще проти Бетбум, коли ми грали. Ми хотіли її показувати проти Бетбум. Це, здається, другий матч був, так? Угу. Якщо не помиляюсь. Бетбум, потім Гідра, перший Так. Дарксайд, так. От, але всю DPC-лігу нам просто віспа не віддавали. Ну, ніхто не знав, що ми Віч-доктора і віспа тренували. Там Мгм. такий міні-патч був цікавий, який хіл трішки підняв Віч-доктора. От. Ну, вони нам віддали, ми там також в одну сторону була гра. Стосовно п'ятої карти, чому пікнули Магнуса після Рубіка? М, Нам офлайнер потрібен був. Там, здається, 16-17 це був, так? Да, здається, так. Там навіть не в тому помилка, що Магнус в Рубіка, там більше була помилка в тому, що ми думали брати Сларка замість Панго на 8-й пік чи ні. І, можливо, треба було на 23-й брати не ЦК якогось другого героя. Але, ну, чесно, плюс-мінус пік все ж таки ну, він нормальний. Десь 45% на 55% все ж в їх сторону, але в нас було дуже багато брака в перші 10-15 хвилин. У нас мало що виходило. Були там, я передивлявся гру, були такі ну, дурні помилки, через які ми потім поплатилися. Якщо проводити early game з таким драфтом не дуже добре, то там просто в тебе йдуть ілюзії Терорблейда, Профет постійно сплітить. Ну, тяжко грати потім по грі. В тебе лінії толкаються, а у тебе герої не так добре їх відпушують, ти постійно відстаєш по фарму, і все призводить до того, що просто Рамзес на Терорблейді тебе в кінці вбиває. Угу. Ну, це також одна із помилок драфту, до речі, те, що, можливо, замість Слардара, здається, ми могли забанити Терорблейда. Угу. Так, за це ми також не подумали, але, ну, знаєш, у всіх на думці те, що Рамзес тебе, начебто, професійна команда, повинна це розуміти, забанити, але ну, іноді банів просто не вистачає. Ну, Це не забанити. Ну так, тим паче це його сигнатурний сильний герой. Всі знають, що Рамзес на Терорблейді може зробити дуже-дуже багато проблем для іншої команди, але все одно навіть з Терорблейдом вони могли програти. Якщо можна було повернутися назад, окрім Терорблейда, що б ти ще змінив перед п'ятою картою? Перед п'ятою? Угу. Та, напевно, це те, що я сказав тільки що. Напевно, більше б нічого не змінив. Бан, точніше, пік Сларка замість Панга. Можливо, бан ТБ, враховуючи те, що це була остання карта в серії, і коли в тебе щось не йде в минулій карті, ти граєш останню, ти береш свої сігни. Тут, напевно, можна було розраховувати на те, що вони все ж таки візьмуть тебе. Ну, плюс Сларк дуже добре себе зарекомендував у минулих матчах, тому ми очікували, що саме ви його будете пікати. Так, а так у них був Профет Ембер, і начебто вони нас виманювали на пік Панго, і ми потрапили в цю пастку. Тому... ну і ЦК-23, так, можливо, треба було якогось іншого героя брати. Все одно, не дивлячись на те, що ми програли з рахунком 3-2, яка була взагалі атмосфера на буткемпі? Мені здається, ви дали дуже крутий відпір і, ну, по суті, це і був реванш з екс-ашерами. Слухай, я для себе зрозумів просто, що ці гравці можуть перемагати сильні команди. Я зрозумів для себе, що якщо вони вирішать, ну так точніше, якщо ми вирішимо там далі працювати всі разом, ну це так, 90%, що все окей, типу, що ми будемо далі працювати. Я б не міняв би і состав, і Ну, так поки далі. що таких думок немає. Ні, немає. Зрозуміло, що коли ти падаєш в другий дів, то різні думки бувають, але загалом я, як тренер, я просто бачу серйозну перспективу в цих хлопцях. Сьогодні у нас вже останній день нашого місячного буткемпу. Що ти можеш вже зараз сказати про наших хлопців? Чи бачиш ти, що вони якось виросли в індивідуальному плані, пофіксили якісь помилки?
Ну, у нас досить сильно виріс Шигецу. Я з ним дуже багато працюю на буткемпі. Угу. Йому 18 років, він керрі, він бомбардир нашої команди. Мені здається, потенціал в нього досить серйозний. Насправді, всі хлопці, вони такі дуже перспективні. Все в їх голові. Якщо просто сидіти разом саме ось цим составом із 5 людей і тренуватися, мені здається, ну, все буде окей. Просто треба трішки більше часу. Знаєш, от ми зайняли друге місце на Мальті, а я бачу, що у них в свідомості такі думки, типу, Ну це ж не ну, перше. якщо не перемога, то все було марно. Угу, Тобто, Типу досвід, практика, нічого. так, на цю тему ми з ними ще будемо спілкуватися. Мені Мгм. це не дуже сподобалося. Мені здається, що результат ми показали досить гарний, враховуючи те, скільки досить непоганих команд все ж таки не отримали другого місця і Бетбум, і УВП. Щоб там не казали професіонали в коментарях, але Бетбум і Монаспі програли. Угу. Причому стрізко. У будь-якому випадку це дуже крутий досвід і для команди, і для тебе. Наскільки взагалі круто було повернутися до народжених перемагати? Наскільки тобі взагалі комфортно працювати? І з хлопцями, і на буткемпі, і у складі організації? Та в складі організації в мене питань взагалі нуль. Нам зробили в дуже непростій ситуації 2 буткемпи. І для хлопців з Казахстану, і для нас. Для нас це була дуже чудова практика, нам це дуже допомогло. Організації тільки дякую велике за все це. Хочеться якось, щоб Наві знову почали перемагати, хочеться привести їх до цього. Повернути ту саму славу. Так. Є така невелика мрія десь в голові. Відродити дота склад. Так, тому намагаюся якомога більше працювати з хлопцями, щоб все у нас вийшло гарно. Ну, тоді вже в кінці нашого інтерв'ю, якщо ти хочеш, можеш сказати декілька слів усім тим фанатам, хто вболівав за нас увесь цей час. Так, фанатам, які за нас вболівали весь цей час, превелике дякую всім, хто писав слова підтримки. Їх було немало. Мені підписали дуже багато хто в інстаграмі, можете писати знову, я відповідаю, якщо є якісь питання. Ми працюємо, дайте нам трішки часу. Це вже така дефолтна річ, яку завжди кажуть. Але справді лише місяць, новий состав, і ми все ж таки, ви повинні розуміти, що в нас не сидить якихось 5 геніїв на гравцях. У нас досить молоді хлопці, яких потрібно розвивати і в яких потрібно вкладуватись. Тобто тут потрібна все ж таки на дистанцію робота, і потрібно дивитися на те, як вони будуть прогресувати і будуть показувати результати в майбутньому. Тож сидимо, працюємо. Я думаю, все буде окей. Потрібно трішки часу. Нам потрібно трішечки часу, тому підтримуйте нашу команду на всіх офіційних іграх, заходьте на трансляції, пишіть у коментарях, пишіть їм в інстаграм. Я думаю, що їм буде дуже приємно. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставте нам побільше вподобайок і пишіть в коментарях питання, які вас цікавлять. А з вами був канал Na'Vi Dota 2. До скорих зустрічей. Па-па!